Гланди. Змочить. Мочить гланди. А з головою мотою. Доброго утра. Доброе утро, Полтава. Добрый ранок. Сьогодні у нас в гостях Ярослав Журавель. Вот, да. Ведущий наш специалист по своему видению мира. То есть он берет красивые, хорошие фотографии наших политиков и создает из них фотожабы. Он аннотации какие-то пишет на эту тему. И по-видимому, ну не по-видимому, я знаю точно, он жестко отслеживает, кто, чего, где и как сказал. Кроме этого, ты работал же политически. Да, да. Да я только не просивал. Так это был, наверное, пиар. Все фотожабы, это пиар. Не, ну я думаю, что глядачам треба спочатку пояснити, як все починалось. Давай. Колись, ще роки, десь два тому, мій давній друг Обама, Барак, каже: Ярослав, тобі треба почати займатися жабами. Тут, коли вже почались перевибори, я не знав, чи Трамп продовжить цю традицію, ну все нормально, продовжить, так що глядачі, не хвилюйтесь, Трамп нас підтримує, все буде добре. А ще як ти дійшов все-таки к політиці і, ну я не знаю, ну це фотожаби все одно ж політичні. Ну так, але не треба, ну до політики я прийшов раніше, ніж до жаб. Ну так. До жаб це випадково вийшло. Я вже розказував, що в 15-му році, коли були місцеві вибори, я тоді ще був щось, ну, це був пробний варіант, там в пейнті щось написав, отак думка пройшла. А потім воно пішло, там раз, два, три, чотири, потім я знайшов там один ресурс, де можна ці демотиватори робити, ну а потім освоїв фотошоп. На елементарному рівні, але ну, мені вистачало. Фотошоп спасає. Так, да, фотошоп рятує. Розкажи, ну, чим взагалі по житті займаєшся зараз? Ой, зараз я, модне слово таке, я фрілансер, знаєш, от я фрілансер. СММ, частково... Разжуй, пожалуйста, часто люди не, да. до конца не понимают значение этого слова. Фрілансер. СММ, фрілансер – це якби, вільно найманий працівник. Да. Працівник? Працівник. Ти в какой-то определенной сфері. Да. Журналістика. Та ну, це не журналістика, я ж не роблю. Просто. Я допомагаю вести... людям сторінки в соціальних мережах. Ага. Ну, це частина теж. Там, можна сказати, консультую. Як краще подати інформацію. ММС – це що? СММ. СММ. Я вже потерявся. Продвиження в соціальних сетях, це зараз так модно називати. То есть все крутится вокруг интернета, вокруг соціальних сетей? Да. Ну, насправді, за соціальними мережами буду, ну, вже в теперішнє, майбутнє, навіть... Во сколько лет у тебя появился первый компьютер? О, тоже хорошо. О, это интересно. А, ну, с интернетом, слушай, расскажи. Комп'ютер з інтернетом в мене з'явився вперше в... 13-му році. Очень поздно, да. Ну, особисто, мій особистий. То есть это уже был интернет-интернет, а не интернет Укртелеком, где оно пили-пили-пили-пили? Це вже була воля була, все нормально. Воля – ваша реклама, ви заметьте, но при том, що ви очень не фонтан работаєте. Да, да, да. Це вже був персональний мій комп'ютер. Ну, а до того там у нас був гуртожитко там один на всіх, всі 5 років. Один комп'ютер на там 10 людей, напевно. Там була черга за ним. Це було весело. Скільки ти вважаєш в соцсетях полтавчан от процентному соотношенні на сьогоднішній момент обитає? І яке має значення все-таки через соцсети, як ти впливаєш на ситуацію? Я знаю, що людей? В Фейсбуці там щось близько 36 тисяч уже полтавчан. Та 10%. Грубо говоря, а если брать, отминусовать да. пожилых людей, кто не вхож туда, то это за, больше, да, процентов 15-20. Ну, ВКонтакте набагато більше, все-таки молодь вся сидить ВКонтакте. Напевно, зараз не знайти там, від 8 років там, і до 20 не знайти таку людину, яка не зареєстрована ВКонтакте. То це вже, от ВКонтакт вже тотально він захопив. Ну, однокласники теж, це вже категорія постарше.
Багато. Я думаю, що половина точно. Якщо всі соціальні мережі об'єднати. Фотожаби. Ти создаєш фотожаби. Ти до кінця проявляєш своє видіння міра? Или все-таки приходиться щось утаїти, где-то умолчати, проаналізував, стоїть ли на того чоловіка создавати таку фотожабу? Не стоїть? Да, ні, ну як, інколи просто в голові з'являється нецензурний формат фотожаби, тому приходиться її адаптувати до... Да, да, скажімо так. Це раз. Ну, звісно, є й певний особистий такий, тому що з багатьма знайомий і знаю, в принципі, як, що насправді не все так є насправді, як здається зверху. Тобто, ну, інколи здається, що людина там винна в усіх гріхах, потім, коли копнеш глибше, коли розберешся в ситуації, розумієш, що, ну, насправді складно було повести себе інакше. Ну, це є політика. А часто обіжаються на тебе? Періодично мені там пишуть, що та ну от це не зовсім правильно там. А просили вибирати фотожабу, либо же деліти? Ну, декілька, да, разів. Декілька разів. Ти там, робила це? Да, ну звідти, ну якщо людина якби. Я чітко відмежовую роботу від особистого. До мене майже немає там якихось жаб, які взяті з якихось там родинних, можливо, ну, частної житті. Да, тобто є от політика, от ви займаєтесь політикою, от у вас робота, от фотографії з робочі моменти. Але є, ну як вам пояснити, от що... Є навіть не скільки жаб, а скільки фото там з різних ракурсів, і люди навіть просять мене не скільки прибрати з жаб, оскільки просто ну фото їм не подобається. В таких випадках для мене це не принципово. То коли просять саме через, тим паче зміст там зазвичай зовсім навіть не політичний, а такий поверхневий, але от фото не вдало сфотографовано, люди просто просять. Про жаби це як увлечення? Ну звісно. Ну, це, ну... А хобі є якесь по житті? Да. Помимо. Спорт, там, я не знаю. Да, я люблю турнік, а турнік любить мене. Як часто? Да, ну періодично. Періодично. Ну, зараз... Це не спортзал, ти просто набувся, ну, где-то на турнік. Слухай, ну, я вже казав, ми звичайні полтавські хлопці. Пафосні спортзали – це не для нас. Це для політиків, так, там для... Опять же, це фінансовий спортзал виражається. Ну, насправді, це зараз вже не так і дорого. Ну, в принципі, вже зараз. Частково. Можна знайти так і дорого. Але часу, саме щоб сходити в спортзал, немає. А так, виходиш, в мене в дворі брусія, турніки, прям... Ще совєтський. Мені часто кажуть, що я критикую радянський час, хоча я не зовсім, ну, я критикую окремі моменти. А ну, ще радянський. От я завжди, коли виходжу на них, думаю, ну от дякую радянському часу за бруся і турніки. Да, хай. Много времени займає робота взагалі? Зараз так. Ну, майже весь час. А скільки видів діяльності ти поміняла? Либо ти постояв, ти знайшов уже одразу свою? Ну, насправді, це та багато, що музей, школа. В школі працював? Да, в школі працював, в музеї, я вчителем історії був, і правознавства, так. Музей, школа, це з офіційних, я навіть в державній адміністрації колись працював. Ну, написав заяву, тому що це був жах із жахів, які тільки можна собі уявити. Люди займаються часто не працею, а якимись міжособистісними війнами там. Ну, це, я скажу, з офіційних. Ну, а якщо брати неофіційні, то починаючи від підсобників на будівництві, ну, закінчуючи. Більшість із нас це проходили, да, похоже. Да, да. По-різному виходило. Торговий представник, так вже відразу не згадаю. Приносить ли тобі зараз удовольствие твоя робота взагалі? Можна сказати, що так. Нету ще бажання поміняти від діяльності? Ну от сказати, що на 100%, на 150% я відчуваю, що це моє, такого я не можу сказати. Ну, я думаю, відсотків десь на 70%. А що було би твоє? От із того, що ти знаєш. Так я не приховую цього. Я завжди хотів бути в політиці, але не обслуговуючим персоналом, а самостійним. Тебе треба як Трамп, зразу куча бабок, красивої модель. Ні, ну так, поки що Україна, в Україні не сформувалась такі умови, де
скажімо, людина, яка хоче потрапити в цю сферу, може це спокійно зробити. Без протекторату, без вливання ресурсу. Тобто, ну, бувають випадки, але це дуже рідко. І, по суті, вони нічого не змінюють, тому що всі наші ради, вони колегіальні, приймають рішення більшістю. Тому навіть якщо там буде 1, 2, 3, 4, 5 людей. А що тебе більше привлекає? Я от замітив, ти чаще приходиш на сесію в обласну раду все-таки. Город как-то тебе менше інтересує. Місто, воно, скажімо, більше спокійніше. Там якби все зрозуміло. Є більшість, вона приймає рішення. В області все трішечки складніше, тому що, ну, там якраз не одне, навіть в так званій коаліції все неоднорідне. Є свої впливи, течії, і будь-яке рішення, яке б здавалося, буде 100% проходити, потім не проходить. Да. Ну, більше кулуарщини, мені здається, більше. Чим в городі, да? Ну, да, да. А ти, смотри, ти сказав, в городі більшинство. Як ти вважаєш, ну, все одно, в цьому більшинстві там свої коаліції, вони збалансовані, або все-таки там якісь війни відбуваються? Ну, я не наскільки детально знаю про, не вникав, про саме місто. Ну, зовні, хорошо, а в області? Зовні видно, що, скажімо, конфліктів нема внутрішніх. Тобто от є. Ну, це нормально? Ілі це плохо? Скажімо, це звичайний процес. Це звичайний. Головне, природний. Щоб приймали, да, природний. Щоб, ну, скажімо, більше відповідає от обласна рада духу демократії, тому що там все-таки є певні дискусії постійно, рішення, якщо приймається, то з напруженням. В місто все дуже просто. Хлопці вирішили, що от буде так, значить буде так. В них є всі можливості для цього, всі кількість голосів. Скажи, такий вопрос, немножко скользкий. Ти українець. Ты разговариваешь на украинском языке, а тебя не напрягает, что мы со Светой разговариваем на русском? Ну, скажем, особисто меня не напружает, аж ніяк. Мовне питання тут, знову ж таки, мовне питання, гостре питання. Мене це не напружує, але я розумію, що бажано, щоб люди говорили все-таки більше українською. Але люди не почнуть говорити українською тільки через те, що заборонять там аля, заборонять російську, чи почнуть, ну, знову ж таки, це... Можна привлекати українському, але таке просто його. Ну, я часто кажу, що на нас напали не тому, що ми слабкі, а не тому, що там якісь інші моменти. Тобто так само говорять російською, тому що занехали українську, а не тому, що навпаки. Ну, так. Давай немножечко от политики отойдем. Я Давай. К тебе еще дам. Есть ли у тебя домашние животные? Не, немає. Чего? Мене на них не вистачає ні часу, ні ресурсу. Тому так що зараз... Так, китайцы, японцы, там, не знаю, робота заведи себе какого-то. Будут тебе бежать хвостиком. Я люблю... Самураи сверчков даже держать. У мене інше. Я люблю, коли моїх друзів є часто і собаки, і коти. Я люблю прийти до них, Погладити, спасибі вас, класно. Набратися шерсті. Да, і все. Поки що до такого рівня. Вот. Може бути, полтавчанам чого хочеш такого хорошого пожелати, то, що вже временное пространство. Ой, що полтавчанам? Чого не вистачає, скажи зараз, для повного щастя? Какого ваш повного? Для повного щастя гроші. Наші... Там уже ж мінімалку підняли. Ні, нашій країні... Налоги зараз уберуть і буде те ж саме. В нашій країні завжди не вистачає грошей людям. І от коли з'являються гроші, тоді можна говорити про якийсь там моральний спокій, душевний, точніше, спокій, про якісь моральні якості. Тому що коли людина голодна, вимагати від неї там сили духу, це трішечки неправильно. Це стереотипи, які там впихують в голови, що ви повинні бути бідні і чесні, а ми будемо багаті і чесні теж. Чесні. Так, головне чесні. Ну що? Да. Доброго утра всім. Доброго. Пожелання від Журавля. Денег вам. Побільше, побільше. Ну, я думаю, для того, щоб були гроші, все-таки треба робота, щоб була. Є робота, будуть гроші. Всім удачі, здоров'я. І забігайте у Франсуа на кофе вкусний. Тільки сюди.